Я мама Ірина, двох грудних діток. Донька Марія віком 1,3 року та син Михайло віком 4 місяці. До початку війни ми проживали в Запорізькій області. Після 24 лютого наше село стало тимчасово окупованим. Півтора місяці ми знаходились та проживали з бабусею моєю в підвалі. Запаси води та їжі скінчувалися, не було газу та світла в селі. Чоловік був на заробітках. Після початку війни, дізнавшись, що наше село стало окупованим, він покинув роботу та приїхав, щоб забрати нас з села. Після його приїзду він довго не міг потрапити до нашого села, тому що не було зеленого коридору. Коли його дали через Васильівку, ми виїхали до міста Запоріжжя, де проживали. 15 квітня ми виїхали. Зелений коридор дали, ми виїхали до Запоріжжя, до міста, де я була на 6-му місяці вагітна тоді, де я народила сина. Доньки було тоді тільки 8 місяців. Я народила сина, і ми проживали там, зняли житло, і чоловік пішов захищати свій регіон, наш Оріховський район. Але в Запоріжжі стало небезпечно спочатку 24 серпня, з Дня Незалежності, почалися масові обстріли самого міста. Мені з дітьми стало дуже страшно, тому що діти малі, я не могла ніде вийти, не за гуманітарною допомогою, оформляла, що могла, памперси та допомогу, все поштою. Чоловік та його батьки допомогли мені коштами, щоб я переїхала до західної частини України. Зараз ми проживаємо з 11 жовтня в селі Данилово, Закарпатська область, Хустський район. Ми дуже благаємо вас про допомогу. Нам дуже потрібні продуктовий набір, та яку б ви могли дати нам допомогу грошову, ми хотіли би, тому що будинок нам надали безкоштовний. Але будинок здоровий і потрібно опалювати дровами. Також є газовий котел, тому просимо вашу допомогу на те, щоб ви нам допомогли в опалювальний сезон взимку, щоб ми могли опалювати і дітям було тепло. Дякую вам за те, що допомагаєте кожному з нас, українцям.